Сьогодні на озері Світязь відбулися комплексні навчання рятувальників, медиків та правоохоронців, розповів Суспільному речник головного управління ДСНС в області Володимир Нестеров. Каже, спершу практикувалися у гасінні пожежі, згодом вчилися рятувати людей на воді. За легендою навчань, на озері здійнявся сильний вітер. Катамаран з людьми, серед яких діти, віднесло далеко від берега. Рятувальники на катері відвозять їх до берега і передають медикам. Ми на березі чекаємо, поки нам ДСНСники привезуть потерпілих. Ми визначаємо подальшу їхню тактику, можливо, лікування, можливо, надання якоїсь екстреної в плані реанімації. І тоді з цим всю апаратуру, яка у нас тут є, чекаємо. 11-річна Аліна, яку сьогодні рятували, каже, що далеко від берега було страшно, хоч вона і вміє плавати. Говорить, після цих навчань добре засвоїла. Без дорослих і рятувальників, які є тут, не можна плавати самим на катамарані і їхати десь далеко на глибину. Завжди беріть з собою жилети, якщо ви йдете десь на глибину. Тим часом інша група рятувальників витягає чоловіка з води, який за задумом навчань пішов під воду. Ми відпрацьовували базові реанімаційні заходи при утопленні. Основною ознакою при утопленні є, спочатку потрібно виконати 5 рятувальних вдохів, щоб розкрити наші легені потерпілого. І далі продовжуємо по стандартах, протоколах, за якими ми працюємо, реанімаційні заходи. 30 натискай на грудну клітку, 2 вдихи. Чоловік, який виконує роль потопаючого, каже, все дуже реалістично. Подібні ситуації на озері Світязь відбуваються часто, говорить головний інспектор Ковальського районного управління. Управління відділу запобігання надзвичайних ситуацій Андрій Цвит. Раптово знімається вітер, і наша рятувальна служба, яка має ті катера, тягнуть до берега катамарани, інші плавзасоби, які знаходяться на озері. На минулих вихідних десь 8 людей за допомогою катерів збуксирували до берега. Всі були врятовані. Це другі такі навчання від початку купального сезону на озері Світязь, розповів речник волинських рятувальників Володимир Нестеров. До навчань залучено більше 30 рятувальників, поліція, служба медицини катастроф. А мета цих навчань – підвищити рівень взаємодії служб екстреного реагування, для того, щоб у випадку реальних надзвичайних ситуацій можна було оперативно діяти. Загалом у Ковальському районі є 10 місць масового відпочинку, визначених органами місцевого самоврядування, на яких облаштовано 11 рятувальних постів. На озері Світязь таких постів є 8, каже головний інспектор Андрій Цвит. Щоб відпочинок був безпечним, потрібно дотримуватись правил безпеки на воді, купатись лише у визначених місцях, де проведено обстеження акваторії, і не запливати за встановлені бої. З його слів, за минулий тиждень на водоймах Ковальського району загинуло 2 людей. Це трапилося у місцях, де не було рятувальних постів. Наталія Морозюк, Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.